Привіт! Зараз ми порівняємо 4 головних фріланс-платформи – Fiverr, Malt, Upwork і FreelancerD. Почнемо з Fiverr. Це майданчик для продажу ваших послуг. Він не має погодинних проєктів, це більше про продаж цілої послуги. Наприклад, дизайн лого – це моя послуга, і я продаю її за 500 євро. А робота займає приблизно 2 тижні, і це все. Або я розробляю стратегії для маркетингу. Моя послуга – онлайн-розробка маркетингового плану. Ціна – 2500 євро. Якщо вам подобається, ви це купуєте. Загалом, якщо ви маєте свій сервіс, який можна таким чином запропонувати, це хороша платформа. Інший мінус, окрім відсутності погодинних проєктів, це те, що комісія складає 20%. І якщо порівнювати це з іншими майданчиками, вона трохи зависока. Тож, якщо ви маєте сформовану послугу, постіть її тут і просто зачекайте. Плюс це те, що вам не треба шукати роботу, бо якщо комусь подобається те, що ви робите, вони знайдуть вас самі. Далі про Upwork. Це сайт, на якому особисто я маю досвід. Тут знаходяться замовники з великими іменами, такі як Microsoft, Airbnb і GoDaddy, що відразу дає довіру фрілансерам-новачкам. Комісія складає також 20%, але до перших 500 євро. Далі вона знижується до 10. Система відгуків тут дуже активна, тож дуже важливо здобути собі репутацію. Це займає трохи часу і зусиль, оскільки платформа існує вже доволі довго. Однак, якщо ви один раз збудуєте собі гарний рейтинг, ви зможете працювати з дуже хорошою погодинною оплатою і бути незалежним. Більшість часу на платформі ви шукаєте завдання і подаєте на них свої заявки. Роботу можна шукати по тегам. Це відсіє все те, що вам не підходить і покаже потрібні вакансії в хронологічному порядку. Наступним кроком буде подання заявки. Також справедливий, але дратуючий мінус – це те, що для кожної заявки ви витрачаєте Connects. Це внутрішня валюта для подання заявок, і кожен місяць ви маєте лімітовану їх кількість. І якщо ви вичерпали всі Connects і далі хочете подавати заявки, вам треба купити їх. Це дратує, але в той самий час утримує фрілансерів від спаму і підвищує якість кожної заявки. В цілому я дуже рекомендую цю платформу, але будьте готові прикласти великі зусилля, особливо спочатку. Наступний майданчик – це FreelancerD, не менш популярний серед фрілансерів. Тут також діє система відгуків і рейтингу. Здобувши гарні відгуки від перших замовників, можна вийти на стабільний дохід вже за півроку. Одним з мінусів є те, що платформа надає безкоштовне користування сервісом на один місяць, за який ви можете познайомитись з майданчиком та зрозуміти, чи він вам підходить. А потім користування стає платним. Якщо ви все ж зупинились на FreelancerD після місяця користування, вам потрібно буде обрати тарифний план. В найпопулярнішому базовому є 50 заявок на місяць, а кількість скілів, які ви можете вказати, розширюється до 50. За проекти з фіксованою платою стягується 10% чи $5. За проекти з погодинною платою також 10% за кожний проміжний milestone платіж, а також плюс тарифний план, який діє постійно. Починати з нуля, як і на всіх інших платформах, це важко. Але спробуйте спершу пропонувати за вашу роботу трошки нижчу ціну. І вже після отримання перших хороших відгуків можна ставити ваш звичайний прайс. Нарешті Malt. Ця платформа значно менша, ніж інші, але саме в Європі вона росте дуже швидко. Вона вже має 500 роботодавців, і ця цифра росте кожен день. Значною перевагою є те, що якщо потрапити на сайт в процесі його росту, коли конкуренція є меншою, ви набагато швидше зможете збудувати собі репутацію і отримати вищі оплачувані завдання. В цей нелегкий час платформа створила додаткові переваги саме для українців. І в наступному відео ми зробимо ширший огляд Malt і розкажемо, як зробити там успішний профайл. Також ми створили телеграм-канал, щоб ви не пропустили жодних бонусів для українців і жодного важливого контенту, який допоможе вам почати заробляти онлайн. Тож долучайтеся, ми будемо дуже раді вас там бачити.